На перший погляд може здатися, що для більшості світу українсько-російська війна – чужа. Але на цих кадрах – наші реалії. Іноземці, покинувши своє тепле і безпечне життя, приїхали до нас, щоби допомогти. Я взяв фотокамеру і поїхав знімати в Україні речі, яким у світі приділяли замало уваги. Я закликаю рятувальників і пожежників з усього світу, допомагайте та жертвуйте гроші українським рятувальникам на нові машини та обладнання. Хотілося якось допомогти. І раптом у нас з батьком виникла крута ідея. Те, що роблять місцеві лікарі та рятувальники в умовах війни, це дивовижно. Мільйони небайдужих людей з різних країн роблять усе, аби наблизити нашу перемогу над руським миром. Так, можливо, я дуже малий і не маю достатньо сили, щоб боротися фізично. Проте моя зброя – це слово, і я планую воювати ним. Путін має програти. Без огляду на вік та соціальний статус, іноземні волонтери завжди готові підставити українцям надійне плече. Ми тут не для того, щоб померти. Ми тут, щоб рятувати життя. Вам необхідна допомога, вам необхідна підтримка. Хто вони? Сучасні закордонні прихильники української незалежності та чому допомагають нашим громадянам? Підтримка. Просте слово з таким потужним змістом. У цьому на власному гіркому досвіді довелось переконатися Україні. На початку великого повномасштабного вторгнення здавалось, що ми лишились сам на саме з набагато чисельнішим і вкрай агресивним ворогом. Проте весь світ простягнув нам руку допомоги. Вітаю, мене звати Максим Сухенко. І просто зараз я розкажу вам про наших помічників по всьому світу, які кожен в своїй країні щодня наближає нашу перемогу. Німецький пожежник рятує людей у Харкові. Що привело його в Україну? Проти расистів усім світом. Актор Марк Геміл, що грав Люка Скайуокера у «Зоряних війнах», збирає донати на ЗСУ. Сміх крізь сльози. Італійський волонтер дарує дітям усмішки у найгарячіших точках фронту. Порятунок потопельників – справа лише їхніх власних рук. Це російська ідея, яку роками намагалися прищепити українському народові. Але реальний світ влаштований трошечки інакше. Коли ви опиняєтесь в поганій чи навіть критичній ситуації, завжди знайдуться люди, готові прийти вам на допомогу. Так, з усього світу до України їдуть сотні і навіть тисячі волонтерів, готові власними руками розгрібати завали, тушити пожежі, надавати першу медичну допомогу, елементарно вивозити людей зі смертельно небезпечних місць, які так швидко створює велика війна. Евакуація людей, особливо з найгарячіших ділянок фронту, ще один героїчний подвиг закордонних волонтерів. Попри реальну загрозу для життя, вони щоранку сідають у свої авто і мчать туди, де чекають їхньої допомоги. Ми евакуюємо цивільних із районів, які зазнають російського бомбардування. І ми робимо ці речі просто тому, що ніхто інший не робить це зараз. Ми тут не для того, щоб померти. Ми тут, щоб рятувати життя. Щоденні обстріли для багатьох із них вже цілком звична річ. Тут відлік йде на секунди, бо за кількасот метрів позиції окупантів. Потрібно якнайшвидше знайти потерпілих, завантажити в авто та вшиватися геть. У таких умовах навіть мовний бар'єр перестає заважати. Зазвичай усі евакуаційні рейси завершуються успішно. Та іноді загарбникам, які чи не щодня влаштовують сафарі на українських та закордонних медиків і волонтерів, вдається заскочити їх зненацька. Це, на жаль, реалії волонтерства у самому пеклі війни. Того разу під ворожий вогонь потрапили три машини.
Постраждало щонайменше 5 людей. Двом волонтерам з Норвегії пощастило. Вони вціліли. А от їхній колега зі США загинув. 33-річний Піт Рід жив заради свого обов'язку і помер, рятуючи життя інших. Щодня ризикувати усім заради допомоги українцям доводиться і волонтеру Нільсу Салу. Новини про початок повномасштабного вторгнення росіян в Україну він почув, коли відпочивав на сонячному узбережжі Андаманського моря. На цьому його довгоочікувана відпустка у Таїланді закінчилася. Не вагаючись ні хвилини, пожежник із 15-річним стажем зібрав речі і першим рейсом повернувся до свого рідного Нюрнберга. А за кілька днів, змінивши шорти та футболки на пожежну форму, він приїхав в Україну рятувати людей від російських обстрілів. Бо вам потрібна допомога, вам необхідна підтримка. Нільс планував допомагати столичним пожежникам. Але поки він дістався України, Київ уже був у безпеці. Тож наступним місцем призначення став Харків. А вже наступного дня німецький волонтер поїхав на свій перший прифронтовий виклик. Спершу харківські рятувальники поставилися до Нільса з обережністю. Ще пак, іноземець, української не знає, невідомо, чи впорається з небезпечною та важкою роботою. Чоловік і сам розумів їхні сумніви, тож викладався на всі 100. Він до мене як приїхав, то мені спочатку керівниця сказала, давай його на 3 дні, якщо там все нормально, і потім хай десь далі може поїде, допоможе десь інше. А я дивлюсь, він дуже професійний, він дуже чіткий. Не зупиняла Нільса і постійна небезпека, що наче чорна хмара день і ніч нависала над містом. Російські ракети прилітали у Харків абсолютно безсистемно. Цілили по школах, дитячих садках, житлових районах. На кожен виклик німецький пожежник надівав одразу 3 бронежилети. Разом із самим протипожежним костюмом це 35 зайвих кілограмів. Якщо буде обстріл, цей захист мене врятує. Цей використовують для бою, але про всяк випадок я його теж ношу. Коли я працюю в такому обладнанні 6 годин, спина потім дуже сильно болить. Попри білі страх, який часом можна помітити в очах цього досвідченого пожежника, Нільс не кинув волонтерської місії. Після закінчення відпустки він залишився в охопленому вогнем Харкові. Навіть якщо він кудись посунеться, він може боятися, але він піде, але він буде, от як он, в нього 3 бронежилети. В нього один від осколків, ще один такий. Тобто він це все тягає, каже, ну тяжко, але що робити, це безпека. Робить все і працює як робот, я скажу. От я бачу, що він вже все, але він буде стояти як незламний. А як інакше, дивується Нільс. Хто, як не він, і такі самі хоробрі українські ДСНСники врятують жителів міста, яке страждає від безперервних російських обстрілів. Лише одного погляду на ці кадри вистачить, аби по спині сипонуло морозом. Ні, це не артилерійський склад просто неба, а цвинтар ракет, випущених рашистами по Харкову. Масштаб російської агресії тут відчувається особливо гостро. На даній локації знаходяться рештки від граду, урагану, смерча та торнадо С. Особливо на початку, березень місяць, вони повністю засипали місто касетними елементами. Ці тисячі тонн смерті загарбники принесли на українську землю. Чесно кажучи, облік наші сапери безпечних рештків не вели. Ну тут більше 5 тисяч одиниць. І в таких умовах щодня витягати з-під завалів та вивозити людей доводиться багатьом сотням рятувальників і волонтерів. Подібні вчинки змушують серце болісно стискатися, але вони знову і знову доводять – у добра немає меж. Понад 17 мільйонів, вдумайтесь, 17 мільйонів українців з 2014 року були змушені залишити свої домівки і податися на чужину. Передусім це жінки і діти. Із розбомблених Харкова, Маріуполя, спаленої Бучі вони зібрали найнеобхідніше і поїхали у невідомість. Більшість з них були переконані, там їх ніхто не чекає. Перші дні повномасштабного вторгнення.
Авіаудари по Маріуполю, Кривому Рогу, Харкову, Дніпру та Запоріжжю. Десант у Гостомелі та запеклі бої на Київщині. В одну мить тисячам українців довелося все кидати і тікати з рідного дому. Тож просто неможливо описати їхні враження, коли, перетнувши кордон, вони побачили сотні волонтерів та небайдужих людей, готових допомогти усім біженцям. Жахлива війна в Україні мобілізувала світову спільноту. Зірки шоу-бізнесу, відомі спортсмени, політики, бізнесмени – усі об'єднались у підтримці нашого народу. Війна в Україні важким тягарем лежить на наших серцях. Тисячі людей загинули, мільйони залишили свої домівки, а війна триває. День за днем світові лідери думок піддавали гострій критиці дії офіційної Москви. Україна не починала цю війну. Її почали не націоналісти і не нацисти. Люди при владі у Кремлі почали її. Цілі квартали зруйновані російською артилерією та бомбами, разом з дитячими лікарнями та пологовими будинками. Майже 3 мільйони українських біженців, здебільшого жінки, діти та люди похилого віку, залишили свою країну. Ще більше людей намагаються поїхати. Це гуманітарна криза. Здається, весь світ намагається зарадити нашій біді. Навіть попри офіційну позицію очільників деяких держав. Наприклад, поки уряд Угорщини вкотре лякав обіцянками блокувати європейські санкції проти російської енергетики, прості угорці діяли точнісінько навпаки. Поведінка угорської влади щодо України і українців така огидна, що людям дуже соромно. Вони жертвують сотні тисяч, мільйони, аби принаймні якось відмитися від цього. Тут щодня збирають десятки тисяч євро на допомогу українцям. На ці кошти купують генератори, продукти, одяг, засоби першої необхідності тощо. Тоді всі чекали, що збори закінчаться на мільйонах, двох, трьох, але на третій день ми перетнули позначку в 10 мільйонів. І відтоді сума продовжує зростати. Без такої допомоги українцям було б набагато важче вистояти перед навалою руського миру. І мова не лише про гроші. Головне – це підтримка і щире бажання допомогти тим, хто опинився у скруті. Внесок деяких світових зірок у допомогу нашій країні просто колосальний. Наприклад, актор Марк Геміл, який зіграв Люка Скайуокера у культовій сазі «Зоряні війни», з перших днів Великої війни з головою пірнув у волонтерський рух. Коли зло нападає на добро, коли темрява нападає на світло, супергерої завжди приходять на допомогу. Але в реальному житті все не так, як у кіно. Не існує супергероїв, які носять плащі, лицарів-джедаїв, машин часу або чарівних паличок. Натомість є мільйони реальних людей, які протистоять справжньому злу. І всі вони потребують реальної підтримки. Відомий американський актор навіть озвучив англомовну версію сповіщення про повітряну тривогу. Увага! Повітряна тривога скінчилася, да прибуде з вами сила. Далі більше. Марк Геміл особисто взявся збирати гроші на допомогу ЗСУ. Кожна ваша пожертва наближає перемогу світла над темрявою і робить кожного з нас трішечки супергероєм. Справжнім. Лише за 3 тижні роботи амбасадором української платформи United24 Марку вдалося зібрати кошти аж на 500 дронів. Збір коштів United24 звертається, як правило, до міжнародної аудиторії. Тут було дуже круто, поєдналися люди і бізнеси. У нас були донації з 51 країни світу. Створена за сприяння президента Зеленського глобальна платформа для підтримки України «United24» допомагає усім небайдужим долучитися до волонтерського руху. На отримані пожертви організація купує найнеобхідніше для країни. Наприклад, унікальну спецтехніку для розмінування,
17 років цей монстр знешкоджував вибухівку в Афганістані, Лівії та Іраку. А тепер він допомагатиме очищувати від смертоносних мін і нашу землю. Головна мета цієї машини – не просто наїхати і щоб міна підірвалась. Коли йде робочий орган, ви можете бачити, він заглиблюється в землю на глибину до 50 сантиметрів. І поступово починає працювати, він ніби з'їдає міну. Поки він дійде до вибухника, міна вже у нас буде, так би мовити, у безпечному стані. Коштує такий помічник 18 мільйонів гривень. Але завдяки пожертвам небайдужих американців та європейців, він щодня рятуватиме десятки людських життів. Росія – країна, яка навмисно вбиває дітей. Я відвідував Бучу, спілкувався з людьми, що були там. Це не випадковість, не помилка. Це не бомба чи ракета, що збилася з курсу. Це танки, які катаються вулицями і прикриваються житловими будинками. Я хочу, щоб колись вони заплатили за свої злочини. Окрім військових, «Юнайтед-24» допомагає і цивільним українцям, закуповуючи медикаменти та обладнання для десятків, а то й сотень лікарень. Щодня ризикувати власним життям в найгарячіших точках фронту лише заради того, аби розсмішити дітей. Таку місію обрав для себе італійський волонтер Маріо Родарі. В образі клоуна Пімбо він виступає в щойно звільненому Ізюмі і дає імпровізовані концерти в підвалах Бахмута. Це все заради того, аби наші діти хоч трошечки посміхнулися. У 13-14 років я помітив, коли я граюся з дітьми, їм це дуже подобається, вони сміються. У 18 років я почав відвідувати лікарні Італії, а потім світу. І помітив, коли з'являюся там як клоун, то полегшував життя дітям, які страждали. Усі дорослі знають його як Марко Родарі, а діти кличуть за прізвиськом – клоун Пімбо. Марко походить з відомої сім'ї. Він онук автора дитячого бестселера «Пригоди Цибуліно» Джанні Родарі. Зазвичай актор не влаштовує видовищних шоу. З реквізиту у нього лише невеличка валіза з найнеобхіднішим та незмінний червоний ніс. Він допомагає Марко достукатися до сердець маленьких, переляканих війною дітей. Малі з найгарячіших точок планети – головна аудиторія клоуна-волонтера. Перед Україною я їздив до багатьох місць, де йде війна. В Ірак, Сирію, сектор Гази. Три місця, де вже довгий час страждають діти. Навесні 2022-го Марко Родарі вирішив, тепер його місце в Україні. Він зібрав речі та примчав до Львова, де щодня давав імпровізовані концерти для дітей-переселенців у школах, дитячих садочках і бомбосховищах. А коли настало літо, клоун Пімбо знову зібрав валізи і вирушив далі, на схід. Я був у Львові, Харкові, Ізюмі. Декілька днів тому я був у Бахмуті. Я також був у багатьох селах, переважно Харківської області. Ці виступи даються дуже непросто. Діти, що пережили жахіття війни, неабияк відрізняються від своїх однолітків. Їхні очі, сповнені глибокого суму, залишаються у серці на все життя. На початку завжди нависає тиша. Це дивно, бо діти зазвичай не можуть сидіти тихенько. Вони бавляться, кричать. Діти дуже перелякані. Вони закриті та мовчазні.
Мені достатньо, аби хоч одна дитинка засміялася. Сміх заразний. Потім усі починають сміятися, вони заряджають одне одного, діти починають оживати. Це неймовірно, що війна не може зруйнувати радість дітей. Дитячий сміх у бахмутських та ізюмських бомбосховищах дозволяє бодай на мить забути про нескінченні обстріли та горе, яке Росія принесла в Україну. Якого кольору? Завжди є страх, коли перебуваєш у місцях бойових дій, бо ти не знаєш, що може бути. Важливо усвідомлювати ці ризики, цю небезпеку, які щодня перебувають, на жаль, всі діти України. Аби допомогти українським дітям відволіктися від реалій війни, Марко Родарі чіпляє свого червоного носа із італійського волонтера, перевтілюється у кумедного клоуна Пімбо. Я вийшов з тієї кімнати в коридор, зняв свій бронежилет, каску з голови, одягнув свій клоунський ніс. І коли знову зайшов до приміщення вже як клоун, її очі засяяли. Ми почали грати. Пройшло 10, 20, 30 хвилин. Вона забула, що навколо війна. Найбільша мрія Марко Родарі – зробити так, аби українські діти взагалі забули про війну. Щоб замість бомбосховищ вони гралися на подвір'ї і дивились у небо, не боячись, що звідти знову прилетять російські ракети. Перше побажання для всіх, аби війна закінчилася ще вчора. Я був у багатьох місцях, де була війна, і вона там закінчилася. Вона закінчиться в Україні також. Я дуже сподіваюся, що зустріну всіх дітей України в мирний час. Поки Росія продовжує вперто фінансувати свою беззмістовну загарбницьку війну, у світі стає все більше людей, які обирають бік добра, підтримки України. Причому абсолютно неважливо, скільки тобі років, скільки в тебе грошей, як далеко від цієї війни ти живеш. Адже зробити добру справу можна навіть будучи дитиною по той бік океану. Він щиро вірить у перемогу України і робить усе, щоб наблизити цю мить. 12-річний Артур Брук – юний репортер і справжня зірка Ютубу з Каліфорнії. Ви дивитесь «Погляд на світ» від Артура, і мене звати Артур Брук. До 24 лютого 2022 року свої випуски новин він здебільшого робив про ветеранів Другої світової війни. А після твердо вирішив присвячувати їх тільки Україні. Так, можливо, я дуже малий і не маю достатньо сили, щоб боротися фізично. Проте моя зброя – це слово, і я планую воювати ним. У своїх невеликих випусках новин він простими словами намагається пояснити складні речі, що насправді відбувається в Європі у 21 столітті. Тисячі вбитих безневинних людей – це те, що зараз робить Путін в Україні. Я намагаюся допомогти людям за межами України зрозуміти, наскільки прагнення українського народу до свободи та безпеки подібне до прагнення будь-якої людини у світі. Розповідає про справжні мотиви вторгнення Росії в Україну. Сотні років російські диктатори намагалися знищити культуру та мову. Останні 30 років українці важко борються з російськими спробами агресії, бо вибрали шлях свободи. Та знайомить з волонтерським рухом у Каліфорнії і висвітлює акції підтримки. Ми зараз у Санта-Моніці, де мітинг на підтримку України вимагає закрити українське небо і зупинити повітряні атаки на міста України. Закрийте небо! Закрийте небо! Закрийте небо над Україною! Свою журналістську кар'єру Артур розпочав іще у 5 років. Його батько, Джонатан Брук, працює репортером і фотокореспондентом, тож хлопчик і собі вирішив топтати цю стежину. Мушу зізнатися, репортерство йому вдається природніше, ніж його батьку. Він дуже спокійний, почувається дуже комфортно, не нервується, не відчуває дискомфорту.
Ба більше, іноді він жартує зі співрозмовниками, щоб трохи їх розворушити. Сімейну редакцію доповнюють дочка Джонатана Софія, що виступає сценаристом, та молодший брат Іван, який відповідає за суфлер. Знімають усе у домашній студії. Для родини Бруків війна в Україні не чужа трагедія. Тут живуть їхні близькі родичі. Тож про всі події юний репортер дізнається, як то кажуть, з перших вуст. І все сприймає не по-дитячому серйозно. Прямо зараз, у цю хвилину, російські ракети падають на голови українських дітей та моєї бабусі і тітки. Моя тітка шосту добу спить у бомбосховищі. Коли я телефоную бабусі, то чую, як вибухають бомби та літають ракети. Після кількох таких розмов з рідними, хлопчик зрозумів, йому є що сказати за межами студії. Тож наважився приміряти на себе роль якості спікера, а не журналіста. І розповідаю не про якусь далеку війну. Це про боротьбу добра зі злом, про боротьбу свободи з рабством. Я закликаю піднятися, говорити та діяти. Діяти, як це зробив його батько, який майже одразу вирушив до України як фотокореспондент, допомагати фільмувати військові злочини Росії. Я взяв фотокамеру і поїхав знімати в Україні речі, яким у світі приділяли замало уваги. Разом з рятувальниками він виїжджав витягати людей та розбирати завали одразу після обстрілів. Побував в Ірпені, Бучі, Бородянці. А ці кадри зробив у Нікополі просто під час обстрілу. Ми приїхали на місце з пожежниками. Щойно сюди вдарило кілька ракет. І саме ці кадри надихнули родину Артура на новий проєкт. Ми започаткували міжнародну програму під назвою «Швидке реагування в Україні», щоб рятувальники з усього світу надавали підтримку своїм українським колегам. Кошти разом з іншими волонтерами з Каліфорнії збирають на таких українських днях. Тут діляться реальними історіями та жахіттями війни, яких по ТВ ніколи не покажуть. Батько чимало часу провів пліч-опліч з ними, тому ми точно знаємо, що конкретно їм потрібно у тому чи іншому місті. Це і намагаємося знайти та передати. А також знайомлять американців з історією, культурою та традиціями нашої країни. Завдяки всім небайдужим, фонду вдалося зібрати і передати в Україну тонни допомоги. Від специфічної дорогої амуніції для саперів до простих аптечок. Батько Артура особисто віддає все рятувальникам. А найбільше родина Бруків пишається кількома пожежними машинами, які вже полетіли в Україну. Їх американські вогнеборці подарували своїм українським колегам після перегляду одного з випусків новин «Артур Брукс Репортс», у якому йшлося про сотні знищених машин оперативного реагування. Я закликаю рятувальників і пожежників з усього світу, допомагайте та жертвуйте гроші українським рятувальникам на нові машини та обладнання. Українські пожежники потребують нових машин замість тих, які знищила Росія. Тішиться маленький Артур і тим, що в нього з'явилося чимало нових друзів з України. Щоправда, додає, хотілося б, щоб це сталося за інших обставин. У нас є друг Іван. Він приїхав до Сан-Дієго на протезування. Він втратив ногу, коли танк переїхав машину з його родиною. Він дуже гарний друг. А ще у нашій дружній співочій команді є 5-річна Кароліна. Вона з мамою евакуювалася з Маріуполя і приїхала сюди. Артур, який ніколи не був в Україні, з захопленням слухає їхні розповіді. Та вже знає, що робитиме під час першої подорожі за океан. Я хочу помандрувати різними містами та створити серію історій про людей, завдяки яким перемога стала можливою. І обов'язково познайомитися з патроном. Взагалі зробити фільм про його роботу та роботу інших собак, які допомагають рятувальникам.
Все це обов'язково втілиться у життя. Та поки що завдання номер один у Артура незмінне – продовжувати привертати увагу та збирати допомогу. І саме так наближати перемогу батьківщини своїх предків. Допомагаючи Україні, ви рятуєте не тільки Україну, ви рятуєте увесь світ від голоду, насилля та терору. Давайте будемо сильними, як українці, хоробрими, як українці. Залишайтеся з Україною. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Допомога з-за океану. Навіть американські школярі збирають гроші на підтримку України. Кольори українського прапора найпопулярніші в світі. Жовтий і блакитний підкорюють міста та країни. Збирати гроші на так критично необхідні Україні пожежні машини і карети швидкої допомагає і 7-річна Лілі Менсон. Ця маленька американка зробила для України більше за багатьох дорослих. У ексклюзивному інтерв'ю «Загубленому світу» вона розказала, як це – бути наймолодшою волонтеркою світу. 7-річна Лілі Менсон зі штату Іллінойс на перший погляд нічим не вирізняється серед своїх однолітків. Ходить до школи, любить спорт та розваги. Поглянувши на неї, важко повірити, що ця світловолоса маленька американка з великим серцем завдяки своїй небайдужості і допитливості зуміла допомогти тисячам українців. Привіт! Мене звати Лілі Менсон. І разом з батьком ми заснували волонтерський рух «Швидкі для України». Історія цього благодійного сімейного проєкту стартувала 24 лютого 2022 року. У новинах повідомили, що почалася війна. Тато хотів перемкнути, щоб я раптом не побачила чогось страшного. Але я попросила залишити канал. Так вона дізналася, що на іншому кінці світу є така держава – Україна. І що там, за десятки тисяч кілометрів по той бік океану, вибухають бомби, які вбивають простих людей. Найбільше її вразила загибель маленьких ні в чому невинних дітей. Ця думка кілька днів не давала Лілі спокою. Вона запитала мене: «Тату, чому одна країна напала на іншу? Чому там вбивають?» Вона ходила і молилася кілька днів за людей України. Я бачив, що її це дуже хвилює та пригнічує. Я розмовляв з нею на цю тему, утім це не допомагало. І одного дня вона запитала, а чи можемо ми якось допомогти? Батько Лілі Кріс Менсон, колишній військовий працівник небюджетної медичної організації, теоретично здогадувався, чого може бракувати в тилу та на передовій. Однак спочатку навіть не уявляв, де все те можна взяти. Я дуже переживала, багато думала. Хотілося якось допомогти. І раптом у нас з батьком виникла крута ідея. А чому це не можуть бути карети швидкої допомоги? Кріс зізнається. Спершу дуже хвилювався, чи зможе не підвести дочку і знайти хоча б один автомобіль. Ідея була надзвичайно амбітною і на той момент, як він сам гадав, не надто реальною. Треба було якось діяти, тому я взяв телефон і просто набрав місцеву приватну клініку. Розповів про нашу з дочкою божевільну ідею – відправити в Україну карету швидкої допомоги. На мій подив та щастя, вони не сказали щось на кшталт «Окей, ми подумаємо, чи подивимося, що у нас є», а відразу запитали – машина потрібна на бензині чи дизелі? За тиждень першу машину завантажили у літак. А на початку квітня 22-го вона вже рятувала життя на Херсонщині. Перший успіх надихнув Лілі. Вона вмовила батька знову взятися за телефон і поговорити з колегами, друзями та знайомими. Разом вони стукали у всі двері, телефонували у різні клініки, створили сторінки у соцмережах і запустили справжню інформаційну кампанію. Наступного місяця вдалося знайти ще дві машини. Їх Кріс повіз сам. На небезпечну мандрівку його надихнула жінка, яка благала передати шолом і бронежилет для брата у ЗСУ. Чоловік зрозумів, лише в Україні можна повністю розібратися, чим іще вони зможуть допомогти.
Я побачив націю, яка готова боротися за свою свободу до останнього. Мене вразив рівень рішучості та хоробрості, як нація об'єднується під одним прапором. Те, що роблять місцеві лікарі та рятувальники в умовах війни, це дивовижно. Тож, коли я повернувся додому, намагався розповісти всім, які випробування їм доводиться долати щодня. Лише після поїздки Кріс повністю усвідомив – справа дочки рятує реальні людські життя, і цим варто займатися. Тато розповів, що там живуть добрі і дуже хоробрі люди. Тим часом саму Лілі розповіді про Україну надихнули на нову, не менш геніальну думку – передавати не тільки швидкі, а й пожежні машини. Просити їх чи то до рятувальників, чи то навіть до мерів дівчинка вирішила ходити особисто. Переконувала добре підготовленою промовою. Звісно, я вдячна за 3 швидкі, які вже нам передали. Але було б чудово, якби я подякувала ще й за пожежну машину, яка рятуватиме людей. Я на вас сподіваюсь. Такі щирі й зовсім не за віком слова дитини розчулюють серця дорослих і змушують їх діяти. Щоб привернути до проєкту ще більше уваги, у містах, які жертвують транспорт, проводять урочисті церемонії. На них запрошують жителів, місцевих зірок та навіть сенаторів, які часто беруться допомагати не тільки словами. Стають до роботи, засукавши рукава своїх дорогих костюмів. Ці машини рятуватимуть життя в Україні. А ідея, яку Лілі випадково вигадала під час однієї з таких церемоній, розчулила вже самих українців. Я намалювала малюнок на машині і написала послання. Тоді ми вирішили, було б чудово, щоб всі щось написали на наступній машині. Охочих залишити кілька слів підтримки для українців виявилося так багато, що часом було важко розгледіти, якого кольору автомобіль. Я написала, що моє серце переживає за кожного українця. Сотні послань на кожній швидкій чи пожежці таки знайшли своїх адресатів. Я бачив, як жінки та чоловіки в Україні плакали, читаючи ці меседжі. Це дуже щемкий момент. За перший рік повномасштабного вторгнення Лілі з батьком зуміли зібрати, укомплектувати та відправити в Україну 35 карет швидкої допомоги та 5 пожежних машин з тоннами обладнання. Частина з них поїхала на передову, інші допомагають медикам та рятувальникам у тилу. За цей час Менсони знайшли багато друзів в Україні. Тож вони вирішили, допомагатимуть до переможного кінця. Я постійно повторюю їм, ви дуже хоробрі і що все буде добре. А ще пообіцяли собі, що після перемоги обов'язково приїдуть в Україну. Лілі дуже хоче побачити безкраї моря соняшників на тлі блакитного неба. Головне, щоб над ними не літали ворожі ракети. В Україні соняшники такі красиві і їх так багато. А ще там, ну, дуже смачний шоколад. Я вже куштувала. Слава Україні! Героям слава! Закохатися в Україну можна в будь-якому віці. Це на власному прикладі показує наш наступний герой. Японський бізнесмен Фумінорі Цучиво продав за океаном усе своє майно, аби в найтемніші часи опинитися в Україні, у харківській підземці. Харківський метрополітен. Буквально з перших днів війни його 30 станцій стали надійним сховищем для тисяч харків'ян, яким довелося шукати укриття від жорстоких російських обстрілів. Людей у підземці так багато, що багатьом доводиться спати по черзі. У вагонах, на перонах та навіть сходах. Програмісти, лікарі, бізнесмени, пенсіонери, студенти, діти і дорослі. З лютого 2022-го для всіх них
Бетонне склепіння станції стало спільним дахом над головою. І серед мешканців цього підземного міста особливо виділяється цей дідусь, якого усі лагідно кличуть Фумі. У метро було добре, усі люди були разом, ми спілкувалися багато. Вони були дуже добрі до мене, піклувалися через мій вік. Але я завжди казав, я ще багато чого можу. Його повне ім'я Фуміорі Цучіво. Корінний житель Токіо усе життя провів у Японії. Працював у рекламі, мав власний бізнес. Після виходу на пенсію 75-річний Фуміорі вирішив помандрувати світом. Він саме відвідував Польщу, коли дізнався про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А коли побачив у новинах ті жахіття, що вчиняють окупанти на нашій землі, одразу зібрав валізи та вирушив на допомогу українцям. Доля завела японця до Харкова, а там постійні обстріли змусили його спуститися під землю. На кілька наступних місяців станція метро Героїв Праці, кінцева на Салтівській лінії, стала для Фумі другим домом. Червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. 9 місяців. Але відлежуватись у бомбосховищі 75-річний Фуміорі не збирався. Він прагнув допомогти багатостраждальним мешканцям Харкова і до своєї місії підійшов з властивою японцям відповідальністю. Фумі організував сніданки. Ми кожного дня роздавали сніданки. Попри постійні обстріли та смертельну небезпеку, Фумі з групою інших волонтерів щодня робив вилазки до найближчих крамниць і приносив жителям підземки необхідні ліки та харчі. Кажу, бомба. Я говорю, скажу, так, він, поряд. Я кажу, ні. Добре, пішли. І ми йшли. Каже, на мене бомба ніколи не впаде. Московський корабель пішов геть. День за днем хоробрий японець підгодовував пенсіонерів у харківській підземці та активно збирав у Японії гроші на допомогу вимушеним українським переселенцям. А ще терпляче ділив усі тяготи життя з іншими мешканцями підземного міста. Влітку було добре. Ось так холодною водою вмивався, але взимку, о господи, як же ж було холодно. Після початку українського контрнаступу на вулицях Харкова стало безпечніше, тож люди почали повертатися додому. Зрештою, з 3000 мешканців станції Героїв Праці залишилося трохи більше 150. А взимку 2022-го харківський метрополітен відновив свою роботу. Нині станція працює у звичному режимі. Та Фуміорі каже, все одно це місце викликає у нього болючі спогади. Гість з Японії згадує той період зі сльозами на очах, так само, як і його нові друзі. За 9 місяців під землею Фумі став для них рідною душею. Ми ваші йому благодарні, де він узявся. Ми так розуміємо одним одного, що там, по взглядам, по всьому розуміємо. Спасибо йому. Нині Фуміорі Цучіво продовжує допомагати харків'янам, що опинилися у скруті. Купує продукти та роздає їх на вулицях. Після випробування з життям у підземці він вирішив не повертатися на батьківщину. Продав своє майно за океаном і збирається назавжди залишитись у сучасному місті герої Харкові, до якого прикипів усім серцем. Харків – це круто! Я житиму у Харкові і після перемоги. У мене вже немає дому в Японії, я все продав. Тому я тут назавжди і допомагатиму харків'янам. Слава Україні! Вірш Олександра Олеся «Живи, Україно, живи для краси» відкриває Парижський тиждень моди. Політичні лідери починають говорити українською, а зірки спорту і шоу-бізнесу вдягають вишиванки та українську символіку, аби заради підтримки України розвивати бренд України в світі. Початок березня 2022-го. Французький будинок моди «Баленсіага» збирає гостей у Римському колізеї. Відомий у всьому світі бренд вражатиме публіку новою колекцією. Але здивував він її іще у залі до початку показу. Таку футболку бренд «Баленсіага» подарував кожному, мовляв, аби було у чому вийти на вулицю. Саму ж колекцію будинок моди повністю присвятив Україні.
Фіналом показу чорно-білої колекції стали жовтий і блакитний образи. У такий спосіб французький бренд підкреслив особливе значення України у житті кожного європейця. Для креативного директора компанії Демни Гвасалія повномасштабне вторгнення рашистів стало особистим горем. У дитинстві він сам був змушений тікати з рідного Сухумі після початку війни в Абхазії. А тепер те саме переживали мільйони українських дітей. Їм, і не тільки їм, будинок МОД пожертвував чималі гроші і закликав долучитися до справи і інших. Цей заклик спрацював. Міжнародна підтримка України нині потужна, як ніколи раніше. Приміром, Американський інститут кольору Pantone, що спеціалізується на прогнозуванні модних світових тенденцій, відніс кольори українського прапора до найпопулярніших у 2022 році. Ще буквально кілька років тому навряд чи ті самі американці та європейці могли б знайти нашу країну на карті. А вже сьогодні усе, що пов'язано з Україною та її народом, викликає у світі неймовірний ажіотаж. Слава Україні! Я пишаюся тим, що я українець, і мені здається, та увага, і те ставлення, і та підтримка, яка є навіть не на державному рівні, а на рівні окремих осіб, громадян, людей всього світу, це є величезний подарунок для України, як для бренду. Бренд «Made in Ukraine» нині високо цінують у Європі та США. Люди за кордоном хочуть мати бодай щось, що поєднувало б їх з українцями. В Європі мене зупиняють і запитують, а звідки у вас ця чи та річ? І я завжди з гордістю говорю і кажу, що це з України. Завершую. Світає. Та так, вже аж край неба палає. У світовому тренді нині українська мова. Найскладніше – це стільки у вас відмінків. Це капець. Вже сьогодні її вивчають чимало західних політиків і дипломатів, щоби на рівних спілкуватися з колегами. Слава Україні! Героям слава! Та що там політики? Навіть прості люди в усіх куточках земної кулі починають вивчати солов'їну, бо Україна сьогодні найпопулярніша країна у світі. Торік понад 1 300 000 людей взялися вивчати українську на знак солідарності з незламним народом. Наша мова набуває популярності, зокрема і в країнах, далеких від зони конфлікту. Серед них Аргентина, Японія, В'єтнам та Корея. Я живу в Каліфорнії. Нечуваною популярністю користується сьогодні і українська музика. Вона лунає з колонок по всьому світу, а відомі виконавці на випередки записують спільні хіти та свої кавери на українські пісні. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, сідає поле на землі. Кажний дай мені, мамо, колісько. Релігію, бойся, геном, let me Ще кілька років тому про такі спільні записи українські музиканти могли тільки мріяти, розповідає лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. А тепер він сам заспівав дуетом із відомою британською суперзіркою Едом Шираном. Команда Еда Ширана звернулася до нас з пропозицією, а давайте тоді зробимо спільну пісню. Ми, звичайно ж, погодилися. І в дуже важких умовах створювалася ця композиція, і потім і знімався відеокліп, але ми розуміли важливість цього. Усі гроші від синглу Ед запропонував віддати на благодійність. Зрештою, успішна британсько-українська співпраця зібрала чималу суму для допомоги нашій країні. Пісня з Едом Шираном «Two Step» наша спільна заробила вже 2 місяці тому. Це була цифра більш ніж 2 мільйони гривень з діджитал.
І ці кошти направлені на потреби, гуманітарні потреби на фонд Music Saves UA. І конкретно зараз з цих коштів забезпечуються потреби Херсонщини. Наступного разу західні музиканти зібралися вже у британському місті Бірмінгемі заради благодійного телеконцерту на підтримку України. Серед зірок сцени там були вже добре знайомі українцям Ед Ширан, екс-учасниця гурту Spice Girls Емма Бантон та шотландська співачка Емілі Санде. За кілька годин їм вдалося зібрати 16 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу українцям. Завдяки таким людям по всьому світу українці точно знають, нас ніколи не кинуть у боротьбі за нашу незалежність. З вами був Максим Сухенко. Пам'ятайте, чужої біди не буває. І ми обов'язково побачимось у загубленому світі.